Добре. Доброго дня. Станом на сьогодні, 20 березня 2020 року, в Вінницькій області протестовано біологічний матеріал від 11 осіб з підозрою на COVID-19. В результаті лабораторних перевірок не підтверджено жодного випадку. Наразі в Україні зафіксовано та лабораторно підтверджено 26 випадків захворювання на коронавірус. В лікарнях інфекційних відділень області перебуває 191 особа з гострими респіраторними захворюваннями та 63 особи з вірусно-бактеріальними пневмоніями. Жодна з цих осіб не є в важкому стані. Важливим питанням є підвіз медперсоналу до роботи. Сформовано списки працівників медицини та критичної інфраструктури, які потребують підвозу. За лікарнями кожного району закріплено відповідну кількість автобусів. Першочергово підвіз працівників буде організовано до тих лікарень, які надають екстрену медичну допомогу та інфекційних відділень. Окремо підвіз працівників буде організовано до тих об'єктів, які забезпечують життєдіяльність міста з дотриманням обов'язкових карантинних заходів. Також хочу зазначити, що ми працюємо над тим, щоб збільшити кількість тест-систем в області. Я хотів би нагадати, що обласний лабораторний центр вже сам працює і аналізує результати тестів. На актуальніше питання зараз, де взяти маски, дезінфекційні засоби та рукавички. Станом на 20 березня маски наявні в незначній кількості в аптечній мережі «Конекс» та розподілені по аптечних пунктах. Під замовлення по мірі надходження в мережі «Техмедсервіс». До аптечної мережі «Подорожник» надійшов медичний марливий відріз різних розмірів, які також розподілені по аптечних пунктах. Рукавички наявні в мережах «Конекс», «Техмедсервіс», «Авіценна», «Вінницька міська аптека», «Євроаптека» та «Подорожник». Дезінфекційні засоби в невеликій кількості наявні в мережах «Конекс», «Вінницька міська аптека», «Подорожник», «Техмедсервіс», «Авіценна» очікуються додаткові надходження. Фактично по всіх трьох основних позиціях ми очікуємо зараз додаткові надходження, тому що у відповідних аптечних мереж вже є домовленості з дистриб'юторами, і вони очікують поставок. Симптоматичні препарати, жарознижуючі, противірусні, наявні в «Конекс», «Євроаптека», «Вінницька міська аптека», «Авіценна», «Подорожник», «Техмедсервіс» і так далі. Також наявні антибіотики, але я хотів би нагадати, що не можна займатися самолікуванням, тому дуже важливо призначати коректний препарат, який буде використовуватися для лікування коректного захворювання. Наголошую про необхідність використовувати заходи безпеки, мити руки, використовувати антисептик, уникати контакту з особами з проявами гострих респіраторних вірусних інфекцій, зберігати дистанцію при спілкуванні, уникати місць великого скупчення людей, утримуватись від поїздок тощо. В черговий раз хочу наголосити, що успішний досвід інших країн показав, що залишатись вдома – це є найефективніший спосіб попередження та поширення хвороби. Будьте свідомими, бережіть себе та своїх близьких. Також я отримав декілька додаткових запитань від журналістів. Перше запитання – чи очікує з понеділка надзвичайний стан? Я хотів би висвітлити, яка коректна процедура запровадження надзвичайного стану. Перше. Надзвичайний стан – це подія не нижче загальнодержавного рівня. З огляду на це, надзвичайний стан може бути запроваджений за ініціативою Ради національної безпеки та оборони, яка звертається до президента, який, розглянувши цю рекомендацію, може видати указ президента, який потім повинен бути, відповідно до законодавства, затверджений Верховною Радою. Оце є коректний варіант. Тому чи очікувати, чи не очікувати, необхідно звертатися до ініціатора – Ради національної безпеки та оборони. Скільки сьогодні в області апаратів штучного дихання? Ми маємо вже 185 апаратів штучної вентиляції легенів, які готові до використання. З Калинівки повідомили, що на базі частини 3028 розгорнуто шпиталь, спостерігається присутність великої кількості швидких. Це правда? Ця інформація є неправдивою. Насправді на аеродромі Калинівка зберігається 86 швидких допомог, які ми отримали в результаті закупівлі, яка була зроблена ще наприкінці минулого року.
І сьогодні ми завершуємо процес державної реєстрації. Ми планували це зробити трошки пізніше, але ми прискорили на цьому тижні всі ці процеси. Тому сьогодні ми їх зареєструємо всі, поставимо на точніше, застрахуємо. І завтра ми зробимо розподіл цих швидких допомог. Звертайте ще 4 питання від українських журналістів. Андрій Качук, сайт Вежа. Скажіть, будь ласка, чи буде обмежуватись робота точок з продажу продуктів у Вінниці і інформація про обмеження годин роботи ринків з 10 до 14 години і великих супермаркетів продуктових? Чи де ця інформація дійсності? Насправді ми сьогодні радились на цю тему. І причина чому? Тому що ми побачили, з огляду на наші спостереження, що багато людей літнього віку, саме в години пік, використовують громадський транспорт для того, щоб дістатися, наприклад, ринку привокзальний, для того, щоб там щось закупити. Насправді це є небезпечно. І саме тому ми зараз розглядаємо, я думаю, що відповідні рішення можуть бути прийняті на вечірньому засіданні нашого оперативного штабу. Також ми плануємо за необхідності провести і засідання нашої комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Повторюсь, літні люди – це перша категорія, які повинні залишатись вдома. І це запорука їхнього здоров'я і їхнього життя. Друге питання, Михайло Чернопільський, Вінницький базар. Яка ситуація з ізоляторами тимчасового утримання та установами виконання покарань? Я зараз не готовий відповісти на це питання. На завтрашньому брифінгу я обов'язково висвітлю це питання. І третє питання стосовно довозу медиків. Дійсно, ситуація критична. Люди йдуть пішки і 5-7 кілометрів надходиться інформація. Вони просять, може, робити їм якісь ще наліпки, чи якісь опознавательні знаки, що вони медики, щоб вони не стояли в черзі на транспорт, там де 10 чоловік, а щоб вони проходили транспорт поза чергою. Я не розумію, в якій черзі, на який транспорт вони стоять, тому що транспорту там немає, насправді. Якщо ми кажемо про міський транспорт, про міський транспорт наше завдання зараз прибрати з міського транспорту тих людей, яких там не повинно бути. І це якраз і є літні люди, в першу чергу, які повинні залишатись вдома. Тому я вже вчора в прямому ефірі Вінницького телебачення я вже сказав, якщо люди всі виходять, наприклад, в 8 годин або в 8.30, всі виходять одночасно на зупинку, звичайно, скільки б не випустила Вінницька транспортна компанія, звичайно, будуть проблеми. Тому це абсолютно природне, на мою думку. Можна запровадити, щоб зміна, наприклад, якщо це робота, яка потребує і не може бути виконана віддалено, можна щоб зробити так, щоб зміна починалася, наприклад, 7.30. І жодних проблем не буде. Тобто нам потрібно зараз розвести це скупчення людей, але ми займаємося тим, щоб забрати звідти найбільш ризиковану категорію населення. Я знаю, що на рівні міста є відповідні ініціативи, і вони, я очікую, що вони сьогодні їх оприлюднять. Дякую.